Скільки років виповнилось Чорноморському, важко сказати, бо кожен рахує по-своєму. За одними даними 29 років, за іншими 115. На сцені місцеві танцювальні та вокальні гуртки показували кращих своїх вихованців. Творчі номери показував і старший колектив селища під назвою Чорноморочка. Не забули відзначити і тих, дякуючи кому селище стає краще і краще з кожним роком. Як додому я прийду, все за неї пороблю, все за неї пороблю, моя мила. Ти забава, забава аж до рання, ти забава, забава на всю ніч. До святкування місцеві жителі готувалися дуже довго, особливо до традиційної ярмарки, яка проходила в рамках святкової програми. Ще до початку вони поспішали до будинку культури, несучи з собою кулінарні страви власного приготування. Прогулюючись від столу до столу, відвідувачі мали змогу насолодитися частуваннями. А для журі кожна команда-учасниця підготувала невелику виставу, в якій представляли свої витвори. Ми сьогодні підготувалися к ярмарці в стилі мотажек. У нас є шашлик, дуже багато угощень. У нас була спеціальна програма для членів комісії, яку ми посвятили їх в байкери. Наші роботники підготовили пісню собственного сочинення. Все вийшло дуже красиво, смачно і по-домашньому. Тут всі як одна велика сім'я. Привітати зі святом прийшли старі друзі Чорноморського. Команда Ігоря Учителя, як завжди, були не з порожніми руками, а з подарунками. Ми приехали поздравить всех. Сегодня я был членом жюри кулинарной ярмарки. Ярмарка удалась, было все очень вкусно, очень хорошо. И вот уже скоро будем награждать победителей. Пока не могу сказать, кто победил, но решение было принято очень интересное. Мы решили, что должно быть 3 первых места, а не одно. И определили с каждой номинации. Каждый коллектив в своей номинации получит подарок. Не хлібом єдиним. Крім різного роду страв, тут були унікальні витвори ручної роботи, які одразу ж можна було придбати. Крім нагород за святкову ярмарку для всіх відвідувачів, у свята була проведена безкоштовна лотерея. Для неї також підготували цінні подарунки. А також від Ігоря Учителя буде розіграна безплатна лотерея. Сьогодні день народження Чорноморського. Ми по праву вважаємо, що це одна з лучших громад в Лиманському районі. У них сьогодні великий праздник, у них багато номінацій, багато вручень. І ми від команди організовуємо і організували вже безплатну лотерею, в яку вийшли 32 призи. От команди Ігоря Учителя. Не дивлячись на похмуру погоду, свято вдалось досить теплим. В рідному будинку культури з середини дня і до ночі лунала музика та щирі привітання. Хочу сказати огромне спасибо за підтримку депутата Одеського обласного совету учителя Ігоря Леонідовича. Він наш друг. І в любое время, где нужно помочь, он всегда рядом. Спасибо ему огромное. От нас, от колектива Дому культури. Свято і справді вдалося досить сімейним. Усі гості та місцеві залишилися в захваті від насиченої програми та подарунків.